Легені, мозок, кров'яні судини, кістки. Сьогодні для того, щоб діагностувати хворобу, в обласній лікарні використовують метод комп'ютерної томографії. Правда, сучасний апарат тут лише один. Тож на ньому проводять обстеження як ургентних хворих, так і за попереднім записом. А це викликає певні незручності. До того ж, поки що пацієнтам, які потребують обстеження МРТ, доводиться шукати необхідний апарат в іншому місці. Є куди розвиватися як технічній базі, так і персоналу, вважають і у черзі на КТ. Валерій наводить приклад сервісу в Запоріжжі. Якщо я зайшов, у мене не могли сноса крові встановити, там біля мене було два врача і три медсестри, які спочатку мені зробили все, а потім вже я принес все з аптеки. А тут а ти спочатку гроші, а потім все остальне. Тетяна, яка привезла на рентген свою свекруху, навпаки вважає, що лікарня поступово осучаснюється. У нас случился такой случай, что моя свекровь попала сюда с инсультом. Мы сейчас делаем КТ. Оказывается, все это бесплатно. Но я была, допустим, удивлена. Відтепер у лікарні з'явиться й апарат магнітно-резонансної томографії. Обстеження на ньому буде також безкоштовним. Проте витратні матеріали доведеться купувати самостійно. На сьогодні апарат такої потужності – єдиний у Маріуполі. За його допомогою можна буде ефективніше діагностувати стадії захворювання. Головной, спинной мозг, исследовать конечности, суставной аппарат. И то, чего не было вот у нас здесь в регионе раньше, это исследование брюшной полости, органов брюшной полости, органов малого таза. Это поможет, во-первых, диагностировать на более ранних стадиях заболевания. Зараз монтаж аппарату МРТ триває, проте побачити його в роботі можна буде вже за місяць. Максим Грабовський, Віталій Шостак, інформаційна програма «Дзеркало».